головним управлінням Національної поліції Хмельницької області вжито максимальних заходів для того, щоб обмежити відвідування храмів богослужінь по території нашої області. Починаючи з вечора 18 квітня до ранку 19, нами буде забезпечено фактично біля кожного храму розстановка працівників поліції, де це буде необхідно, де немає такої необхідності, де невелика кількість вірян, нами будуть наближені мобільні наряди. Сьогодні ми налічуємо близько 900, чи точніше понад 900 храмів, яких в нас на території області.